Вітаю вас в лекції про графіку. У це відео я поясню вам алгоритм відображення нормалей, або Normal Mapping по-англійському. І це алгоритм, який дозволяє нам моделювати мікродеталі на поверхні об'єкту. Отже, ось тут маємо тріщини на підлозі спонзи. І попередньо вони просто були плоскі образи, які були намальовані на поверхні. Але як бачимо тепер, вони взаємодіють світлом, якби так якби це була реальна геометрія, яка їх моделює. І це не є тільки підлога спонзи, це є кожна частина поверхні спонзи. Отже, ось ці штори вони також в їхні мікродеталі взаємодіють світлом, якби це були справжні трикутники. Хоч вони не є, і вони є моделювані застосовуючи алгоритм відображення нормалей. Отже, у це відео я пояснюю як вивести формули для цього алгоритму, який дозволяє нам мати більш реальні сцени, яких ми рендеруємо, та також як його закодувати. До того ж, я маю новий блог, який називається Знання по-українськи. І тут я викладаю пости про оптимізування коду, про програмування, про графіку та які-небудь інші теми, які мене цікавлять. Тут я маю, наприклад, пост про стиснення буферів кольорів застосовуючи DCC. Якщо вас такі теми цікавлять, ну то можете знайти посилання до цього блогу у описі цього відео. Тепер назад до відображення нормалей. У нашій програмі ми тепер малюємо об'єкти застосовуючи трикутників. Але трикутники це пласкі об'єкти. А переважно, об'єкти у реальному світі не є плоскими, а мають багато мікродеталей на своїй поверхні. І ми це бачимо у цьому образі з цеглами. Ці цегли не є просто пласкі прямокутники. Вони мають багато нерівності або мікродеталі, які творять трошки іншу геометрію, яка тоді має свої тіні та додає текстуру та більш натуральну форму до цих цеглах, і ми хотіли якось це все моделювати у нашій програмі. Щоби всі ці мікродеталі моделювати, нам би було потрібно десятки мільйонів додаткових трикутників на поверхні об'єктів. оскільки кожен мікродеталь потребує хоч кілька трикутників, щоб його точно малювати. А на одному об'єкті може бути тисячі або десятки тисяч цих мікродеталей. Проте це б значно уповільнювало рендерування кадри, якби ми мусили це все моделювати трикутниками. Таким чином, як розв'язати цю проблему? Як моделювати ці мікродеталі, не уповільнюючи малювання кадри? Зазвичай мікродеталі не мають великого впливу на контур об'єкта. Проте вони значно змінюють освітлення його поверхні. Якщо ось тут маємо стовбур дерева, якщо дивимося на його контур, він більш-менш формує прості лінії. Тепер недокладно, є різниці, але можна його ось так спростити і результат би далі виглядало майже ідентично. Але якщо дивимося на його поверхню, ну то бачимо, що деякі частини стовбура мають яскравий колір, інші частини знаходяться у тіні. А ще інші мають грубу текстуру, що творить різні мікротіні. І ми хотіли якось усі ці ефекти охопити у нашій програмі. Тепер, чому поверхні об'єкта мають такі різні раптові зміни освітлення? Що у мікродеталей контролює ці зміни кольору? Причина полягає в тому, що мікродеталі мають великий вплив на напрямок нормалей. Хоч їхній вплив на контур є малим, мікродеталі раптово змінюють напрямок нормалей. І це проявляється як значна зміна освітлення. Можемо це побачити ось тут направо. Так що ось тут є поверхня у двох вимірах, і ця поверхня має багато нерівностей. Якби ми спростили цю поверхню до одної простої відрізки, то контур цієї відрізки би був більш-менш таким самим. Є різниці, але вони не є аж такими великими. Але якщо зосередимося навколо Нормалей, ну, то бачимо, що вони мають зовсім інші напрямки. Деякі навіть мають протилежні напрямки. Отже, проста лінія, яка далі зберігає цей сам контур, вона би не огоплювала усі ці зміни у напрямки в Normal. І ці напрямки вони міняють освітлення їхньої частини поверхні. Отже, це є звідки проявляються ці зміни кольору, як ми бачили в попередніх прикладах. Таким чином, замість зберігати трикутники для всіх деталей, ми б могли малювати спрощену версію моделі. Та покривати її текстурою, яка зберігає нормалі всіх мікродеталей. Отже, у цьому прикладі можемо створити текстуру, і для кожного Текселя ми шукаємо, який нормаль знаходиться на цю частину поверхні, яку Тексель покриває. І коли ми знайшли цей нормаль, ми його тоді зберігаємо у середині Текселя. І тоді, коли малюємо спрощену версію моделя, що у цьому прикладі є просто одна відрізка. Ми використовуємо цю текстуру, щоб далі отримувати ці самі нормалі, яких ми попередньо мали. І у такий спосіб ми повинні отримувати ці самі зміни освітлення, яких ми отримували у більш детальну версію цього моделя. Тепер цей метод малювання мікродеталей називається відображення нормалей або normal mapping по-англійськи, а текстура, яка зберігає ці нормалі, називається картою нормалей або normal map по-англійськи. Тут маємо приклад, як цей алгоритм виглядає для справжнього моделя. З лівої сторони маємо модель, який використовує трикутники, щоб малювати усі мікродеталі. І через це він у собі зберігає 4 мільйони трикутників, що й певно забагато, якщо хочемо його рендерувати у реальному часі. А посередині маємо цей сам модель, але ми його спростили до 500 трикутників. І оскільки він є аж такий спрощений, він вже не виглядає так, як оригінальний модель, тому що він згубив всі деталі, яких ми тут бачимо з лівої сторони. Але якщо ми його малюємо з картою Normalay, то ми отримуємо результат з правої сторони. Отже, ми далі малюємо тільки 500 трикутників, але ми використовуємо цю карту Normalay, і вона тоді моделює усі ці мікродеталі, які ми попередньо моделювали трикутниками. І через це результат є майже ідентичним, і ми його можемо набагато скоріше рендерувати, оскільки у нього зберігаємо тільки 500 трикутників, що не є аж так багато. Так що це є головна перевага цього алгоритму, і будемо у цій лекції показувати, як її закодувати. Тепер, можливо, у вас є питання, як зберігати нормалі у текстурі, коли текстура тільки зберігає кольори. Ну, що таке є колір? Колір це просто три значення. Одне для кожного каналу, отже червоного, зеленого і синього каналу. І може навіть бути ще альфа, і у такому випадку буде чотири канали. А нормаль це тривимірний вектор, який також представляється трьома значеннями. Тому чи не можна просто зберігати кожне значення нормаля у кожному колірному каналі Текселя? Ну, докладно це можна зробити, і таким чином у кожному Текселі замість зберігати колір, ми можемо закодувати нормаль як три значення, отже, x значення буде у червоному каналі, Y-значення у зеленому, а Z-значення у синьому. Потім у шейдері, коли ми семплюємо текстуру нормалі, ми переосмислюємо результат як нормаль, якого використовуємо для освітлення поверхні. І ми не мусимо самі обчислювати цю карту нормалей, оскільки модель спонза вже містить цю карту у собі, так само як дифузну текстуру. Тому нам знадобиться ці текстури скопіювати до графічного процесора і не треба нічого складного обчислювати. Отже, у нас карта нормалей, але як ми її застосуємо під час малювання? У нас вже є нормаль поверхні об'єкта, але як вона впливає на нормалі у карті? Розглянемо деякі приклади у двох вимірах, щоб краще зрозуміти, як розв'язати цю проблему. Скажімо, що у нас є плоска поверхня, чия нормаль n вказує у напрямку Осі Z. Так що ось тут є ця поверхня і цей нормаль представляємо зміною N'. І ось тут є карта нормалей, яка зберігає нормалі, яких якось хочемо відображити на цю поверхню. Ці нормалі у карті знаходяться у своїй системі координат. Отже, Z напрямок виходить від, від карти, а X і Y рухаються по карті. Оскільки ми все показуємо у двох вимірах, ми тільки зосередимося навколо X і Z. Тепер, якщо ви зауважите, N' та Z є ідентичні вектори. Вони мають докладно цей сам напрямок. І у такій ситуації система координат карти і поверхні об'єкта ідентичні. Тому нормалі на карті можна копіювати до поверхні. І якщо ми це зробимо, Побачимо, що наші Нормалі, яких ми тут копіюємо, мають правильну орієнтацію для цієї поверхні. А що відбудеться, коли обернемо поверхню? Ось тут я обернув поверхню, так що Нормаль N Prime тепер має іншу орієнтацію, як VCZ у карті Нормалей. Якщо я далі копіюю Нормалі від карти Normal до поверхні, без яких небудь змін, то ми отримуємо ось такий результат. І бачимо, що він трошки дивно виглядає. Тому що поверхня змінила свою орієнтацію, але нормалі залишаються такими самими. І це тому, що нормалі у карті погано орієнтовані, оскільки їхня система координат не відповідає системі оберненої поверхні. Ми б хотіли, щоб нормалі від карти також обернулися зі поверхнею, а не просто залишалися статичними. І якби ми їх обернули з поверхнею, то вони б мали ось такі орієнтації, і це виглядає більш на те, що ми б хотіли отримувати. А що тепер, якщо ми дивимося на кут між поверхнею і нормалем від карті нормалей, та кут між осі Z та нормалю у карті, ну то ми отримуємо докладно цей сам кут, ще й докладно те, що ми б очікували. Ми б очікували, що нормалі у карті та на поверхні будуть ідентичні відносно до своєї системи координат. І це означає, що нам потрібно перетворити систему координат нормалей у карті до системи координат поверхні. Щоби це виконати, нам слід винайти, у якому просторі знаходяться нормалі у карті NormaLay. Ми знаємо від попередніх прикладах, що коли вісь Z карти та нормаль поверхні однакові, то нормалі карти правильно орієнтовані на поверхні. І це означає, що нормаль поверхні – це один з наших осьових векторів, який формує систему координат карти нормалей. І ми його представляємо зміною малий n у просторі карти нормалей та великий n у світовому просторі, так як тут намальовано. Нормаль виходить від поверхні, тому наступні два вектори, які формують систему koordinatów karte normale, mają pokrywać поверхню. I UV koordinat або vectori wejść, odже można їх wystarczy. Отже, маємо ось тут три вектори: N, U i V, i вони formulizują систему koordinatów karte normalei. I також mają ci sami vectori, ale u світовому prostorie na поверхні триkutnika. І U і V вектори просто вказують, у якому напрямку рухаються U координати і у якому напрямку рухаються V координати. І ці три вектори формують простір карту нормалей. Отже, коли ми завантажуємо карту нормалей, то її нормалі будуть закодовані у цьому просторі. Ми самі не творимо цю карту, вона є створена вже художниками у якоїсь іншій програмі, отже спонзор вже має ці карти у собі. Але вони їх формують так, щоб ці нормалі були у цьому просторі. І ми цей простір називаємо дотичним простором або tangent space по-англійськи. І віз U називаємо дотичним або tangent вектором, а віз V називаємо бідотичним або bi-tangent вектором. І ми ці вектори вже бачили у лекції про модель Фонга, Отже, якщо ви забули про них, то я би вам радив повернутися до лекції. Таким чином, ми знаємо, які вектори формують дотичний простір. У коді ми вже обчислюємо нормаль у світовому просторі, отже нам не треба нічого додаткового обчислювати для нього. А для всіх інших векторів, ми можемо налаштувати Asymp, щоб він їх обчислював для кожної вершини. І тоді зможемо копіювати ці вектори до вершинного буферу, ідентично так само, як ми тепер копіюємо нормаль для кожної вершини. Тоді, у кожній вершині ми містимо ці три вектори, отже нормаль, дотичний та бідотичний вектори. Але як їх отримати для конкретного пікселя на трикутнику? Ну, нам знадобиться інтерполювати кожен з цих векторів та нормалізувати їх у піксельному шейдері. Точно так само, як для нормалі. Тобто спочатку у вершинному шейдері ми завантажуємо та перетворюємо ці три вектори. Нормаль перетворюємо так, як попередньо. Але дотичні та бідотичні вектори ми доказали у лекції про модель, Фонга, що вони перетворюються з матрицією перетворення. Отже, ми множимо їх з цією матрицею та нормалізуємо їх. Тоді ми їх повертаємо та отримуємо у піксельному шейдері після інтерполяції. І так само як для нормаля, після інтерполяції цей вектор може вже не є одиничним, тому треба його ще нормалізувати. І тоді маємо нашу систему координат у піксельному шейдері. Якщо маючи ці три вектори, зможемо сформувати матрицю перетворення від дотичного до світового простору. Для формування цієї матриці потрібно зрозуміти, як працює множення матрицю з вектором. Я це вже пояснював у лекцію про матриці перетворення, але варто знову пройти, якщо ви забули. Спочатку вектора можна завжди переписати як множення усі його компоненти з осьовими векторами. że x-komponent mnoży się z osi x, y-komponent mnoży się z osi y i tak dalej. I oś tu też że ci wektory są nasi osiowe wektory w wchidnego prostoru. A co my otrzymujemy po mnożeniu matrycy z wektorem? No, my otrzymujemy oś taki wektor jak nasz rezultat. I możemy podziwiać na jego komponenty. Бачимо, що у кожному компоненті множимо якесь значення міною x, і додаємо це до множення якогось там іншого з міною y. І це саме для 0. Отже, можемо переписати цей результатний вектор на таку форму. Так що ось тут: бачите, ми маємо якийсь вектор, який множиться з зміною x, його додаємо до іншого вектора, який множиться з зміною y, і це саме для z. І може ви зауважили, що ця форма результатного вектора є дуже подібна на те, що ми попередньо написали, коли ми розділили вектора на осьові вектори, які множаться з компонентами? Отже, що направду змінилося, ну, наші осьові вектори перемінилися на вектори, які є закодовані у матриці перетворення. Отже, це означає, що множення матриці з вектором – це зміна базизу вектора в вихідному просторі. Ми кодуємо цей вигідний простір у матриці перетворення. Ця матриця вказує, до якого простору ми перетворюємо нашого вектора. І бачте, ось тут докладно як. Таким чином, у нашій аплікації нам слід збудувати матрицю, але де ми перемінили стовпці матриці з нашими трьома базовими векторами у вигідному просторі, отже у світовому просторі. І це тоді буде творити матрицю, яка перетворює вектора від дотичного простору до світового, що й докладно це, що ми хочемо. Отже, ось тут є приклад, як збудувати таку матрицю. Перший стовпець зберігає компоненти для дотичного вектора, наступний для бідотичного і останній для нормаля. І тоді, після множення цього, цю матрицю з вектором, отримуємо власне це перетворення базису нормаля на простір, якого ми хочемо його зберігати та використовувати для освітлювання пікселя. Отже, у такому способі ми перетворюємо вектор від дотичного простору до світового і це будемо виконувати у кожному піксельному шейдері. Нарешті зможемо об'єднати всі ці кроки, щоб описати алгоритм відображення Normal. Спочатку ми завантажуємо карту Normal та створюємо MIP рівні і копіюємо їх до графічного процесора. Також зберігаємо дотичні та бідотичні вектори у кожній вершині і копіюємо їх також до вершинного буферу, щоб шейдер міг їх використовувати. У вершинному шейдері ми перетворюємо ці вектори до світового простору. І, так як я попередньо пояснював, ми довели, що це виконує нормальна матриця перетворення. І у піксельному шейдері ми нормалізуємо ці три вектори, формуємо матрицю перетворення, яку називаємо TBN. Тому що вона має tangent by tangent і normal вектори у собі. Ми вибірковуємо номаль з карти та перетворюємо цей нормаль, застосовуючи цю матрицю, і тоді використовуємо його для освітлення пікселя. Проте є деякі деталі, які варто розглянути, так що давайте це зробимо. Перший деталь це те, що нормалі у картах спонзи не є нормалізованими. Оскільки вони зберігають лише 8 бітів для кожного каналу і вони намагаються не втрачати цю точність. Це краще для зберігання даних, але створює проблеми для піксельного шейдера. Перша з тих проблем це те, що кожен тексель тоді зберігає вектора з різною довжиною. Отже, під час самплювання текстури, інтерполяція між векторами з різними довжинами перекрутить результат ближче до довшого вектора. І тоді не будемо отримувати нормаль, якого ми очікуємо після фільтрації. Ми б хотіли отримувати інтерпольований в нормаль, а не якийсь, що є перекручений. Тому слід нормалізувати такселі перед тим, як ми їх копіюємо до графічного процесора, і ми це будемо мусили виконати у ASDP. Другий деталь це те, що якщо усі такселі зберігають одиничні вектори, так як попередній деталь нам вказує робити то білініна або яка-небудь складніша метода фільтрації далі поверне не одиничний вектор. І причина така сама, чому необхідно нормалізувати одиничні вектори, які отримуємо від вершинного шейдера, отже, наприклад, нормаль дотичний або бідотичний вектори. Сама метода фільтрації або інтерполяції між нормалями повертає нам вектор, який вже не є одиничним. Тому що треба нормалізувати нормалі від карти після вибіркування текстури або texture sampling по англійськи хоч це можна виконати після перетворення нормаль. Третій деталь про це як ми зберігаємо нормалі у текстелях. Ми зберігатимемо нормалі у картах в форматі RGBA 8 Unorm, це формат, в якому кожен компонент містить 8 бітів, отже числа у діапазоні 0 та 255. Це означає, що коли центральний процесор зберігає дані до такого текселя у такому форматі, він зберігає числа між 0 та 255 для кожного компоненту. І коли він завантажує дані від такого текселя, ну то він отримує числа між 0 та 255 для кожного компоненту. Оскільки це UNORM формат графічний процесор перетворює кожен канал до діапазону 0 та 1. Діляче компоненти на 255. Отже, коли графічний процесор, від шейдера наприклад, хоче зберігати дані до такого текселя у такому форматі, він зберігає числа між 0 та 1 у кожному компоненті. Тоді блок текстур автоматично перетворює це число до діапазону цього текселя. Отже, він помножить це число на 255, і тоді це число буде між 0 та 255 і він може його зберегти. А коли він завантажує дані від такого текстеля, то він отримує число між 0 та 1. І щоб це отримати, блок текстур отримає число між 0 та 255 від Texela, він його поділить na 255, тоді це число буде у правильному діапазоні, між 0 та 1. Таким чином, коли я казатиму, що тексели зберігають числа між 0 та 1, це з точки зору графічного процесора, а коли між 0 та 255 – центрального процесора. Отже, графічний процесор – це все нам обчислює так потрошки по-іншому, але це означає, що коли ми пишемо наші шейдери, вони будуть читати дані від цього текселя, якби він там справді зберігав число між 0 та 1. І варто це брати до уваги, бо центральний процесор по-іншому інтерпретує дані від цього текселя. Знаючи, як цей формат RGBA VCMUNARM функціонує, чи він навіть може зберігати нормалі у кожному текселі без яких-небудь там змін або обчислень? Ну, він зберігає число між 0 та 1 у кожному компоненті з точки зору графічного процесора. Але кожен компонент вектора нормалі може містити число між мінус 1 та 1. Щоб це чіткіше побачити, ось тут маємо графік. Так що маємо vis x і vis y і бачимо їхні діапазони між мінус 1 та 1 ми б хотіли зберігати нормалі, так як ось цей, у наших текстелях. І цей нормаль, він зберігає додатні числа між 0 та 1 у кожному компоненті. Отже, його можемо зберігати без яких-небудь проблем у RGBA 8 UNORM форматі. Але, якщо, наприклад, хочемо зберігати нормаль, який має протилежний напрямок, отже, його Y-компонент такий самий, як попередній, але його X-компонент тепер зберігає від'ємне число, Ну то тоді ми не можемо його правильно кодувати у цьому форматі текстури, оскільки це число від'ємне, отже воно вже не знаходиться у діапазоні між 0 та 1. Більш конкретно, ми б хотіли зберігати всі можливі нормалі у одному текстелі. Це означає у двох вимірах, що ми зберігаємо які-небудь вектори, які доходять до краю цього кола. І якщо ми подивимося на найбільші числа у кожному осі, які доходять до цього кола, ну то бачимо, що наприклад VizX містить це коло у діапазоні між мінус 1 та 1. І це саме правда про осі y. Тому нам слід зберігати число між мінус 1 та 1 для кожного компоненту нормаля, щоб ми могли його правильно зберігати у текселі. Але формат RGBA VCMU на це не дозволяє, отже що нам робити. Програми, які створюють карти нормалей, перетворюють кожен компонент з діапазну мінус 1 на 1 до 0, та 1, щоб було можливо його ще зберігати у текстурі. У шейдері нам тоді потрібно отримувати тексель з компонентами між 0 та 1, і нам слід перетворити їх назад до діапазону між мінус 1 та 1, щоб використовувати їх як нормаль. T.p. poczynajmy wywodać formulu widobrażenia diapazonu 0-1 na diapazonu –1-1. Otóż oś tu równiania. Lewa strona ma minus x i je 0 ta zmienna jest nasz wchylny komponent w diapazonie 0-1. А наша друга змінна y – це є результат функції, яка перетворює діапазон 0 та 1 на, на діапазон мінус 1 та 1. І на тепер ми нічого ще не перетворюємо, отже ця змінна є у цьому самому діапазоні, що і x. Але ми хочемо якось помінити ліву сторону цього рівняння, щоб y був у діапазоні мінус 1 та 1. Отже, починаємо. Можемо на початку помножити ліву сторону на 2, і тоді отримуємо y, який є у діапазоні 0 та 2. І тоді, якщо ми віднімемо 1 з лівої сторони, ну то отримуємо y, який тепер знаходиться у діапазоні 1 та 1. Отже, це є наша формула, щоб перетворити діапазон 0 та 1 на діапазон 1 та 1

Цю формулу, яку ми шукаємо, то справді є обернена формула цього, що ми щойно вивели, оскільки вона перетворює між цими самими діапазонами, але в другу сторону. Отже, маємо ось це рівняння і розв'язуємо для зміни x. Так що додаємо 1 до обидвох сторін рівняння, і тоді ділимо обидва сторони на 2. І тепер маємо формулу для зміни x, ще й докладно це, що ми шукали. І це формула для перетворення діапазону 1 та 1 на діапазону 0 та 1, ще й докладно це, що ми шукали. Маючи цю формулу, можемо використати її для останнього деталя, тому що нам знадобиться обчислити міб рівні текстури нормалей. Але як правильно зменшити розмір текстури, якщо вона зберігає нормалі особі, а не кольори. У коді ми обчислюємо середнє значення кожного компоненту текстелів, коли ми обчислюємо менший міп рівень текстур кольору, але чи це правильно для текстури нормалей? Ну, прийдемо приклад у двох вимірах. Отже, скажімо, що маємо два нормалі N0 і N1 і хочемо обчислити середній нормаль між ними, і будемо використовувати цей сам алгоритм, що використовуємо для кольорів. Отже, беремо кожен компонент цих векторів та обчислюємо середнє значення. Геометрично, це й те саме, як творити прямокутник, який тісно містить обидва векторів. І щоб обчислити середній x компонент ми просто беремо ширину цього прямокутника, ділимо на 2 і всаджаємо там точку. І ця точка має середній x компонент обидвох цих векторів. А щоб обчислити середній y компонент робимо це саме, але для висоти. Так що беремо висоту цього прямокутника, ділимо на 2 і всаджаємо там точку, яка буде мати цей y компонент і тепер ця точка має середній X і Y компоненти обидвох цих векторів, і можемо намалювати вектора до неї, і це є наш середній вектор. Тільки що відразу бачимо, що тут є проблема. Цей вектор не є одиничним, а нормаль повинен бути одиничним вектором. Тому, щоби розв'язати цю проблему, нам слід нормалізувати результат цього обчислювання, щоби справді отримувати середнього нормаля, якого представляємо зміною n. Отже, бачимо, з'явився новий деталь. Цей алгоритм, якого використовували ми для кольорів, не працює без змін для нормалей. І цей процес можна виконати для чотирьох текстолів, щоб обчислити наступний менший мій прівень, хоча тут тільки це показував у двох вимірах з двома нормалями. Розуміючи, як цей процес геометрично працює, чи нормаль N є правильною, як середній нормаль цих двох векторів. Ну, no, давайте переаналізуємо кути між усіма цими векторами. Отже, між нормальним n і n1 є кут θ, а між n і n0 є кут α. Інтуїтивно, ми б очікували, що середній нормаль матиме той самий кут між обидвома нормалями, як на півшляховий вектор. І ми так очікуємо, оскільки нормаль – це одиничний вектор, отже її довжина завжди буде дорівнюватися до 1. Але одинока інша власність цього вектора є її кут. Тому якщо ми обчислюємо середній нормаль, ми б очікували, оці... що цей середній нормаль буде також мати середній кут між цими двома векторами. Але якщо дивимося на кут альфа і, фи... і theta, ну то бачимо, що альфа трошки більша як кут 3. Тому кращий алгоритм би повернув нам ось такий результат, де кут 3 і кут альфа є ідентичними. І бачимо, що різниця між цього результату та того, що ми обчислили в попередній слайді, є невеликою. Проте, такий алгоритм, який обчислює середній кут групи нормалей, надто складний для цього відео. Тому я буду обчислювати середні значення кожного компоненту у своєму коді. Просто розумійте, це лише наближується до правильного результату, коли ми так обчислюємо середні компоненти. І ми знаємо, як правильний алгоритм геометрично функціонує, але нам не потрібно його використовувати на тепер, тому я не буду. Але якщо вас це цікавить, то ви можете спробувати самі вивести формулу для нього. Об'єднуючи все це разом, як виглядає алгоритм обчислення мипрівні в карти Нормалей. Ну, нам даний мипрівень N, і ми хочемо обчислити наступний мепрівень. І Ми це все будемо виконувати у центральному процесорі та копіювати у всі ці мепрівні до графічного, так само як ми тепер робимо з дифузними текстурами. Отже, маємо цей мепрівень N і на початку у нашому обчисленні наступного мепрівня ми завантажуємо його текселі та перетворюємо кожен канал від діапазону та 255 на 0 та 1 оскільки ми отримуємо дані у центральному процесорі, отже наші дані будуть між 0 та 255, так як я раніше пояснював. Тоді ми перетворюємо цей результат від діапазону 0 та 1 на мінус 1 та 1, застосовуючи формулу, яку ми раніше вивели. Після цього ми нормалізуємо ці вектори, якщо це перший мипрівень, оскільки перший мипрівень – це просто наша карта нормалеї, без яких-небудь змін. А я раніше пояснював у попередньому деталі, що карта нормалей не зберігає нормалізовані вектори. Тому, оскільки ми хочемо зберігати нормалізовані вектори у наших текстурах у графічному процесорі, нам слід нормалізувати цю карту нормалей, якщо цей перший мепрівень, якого ми обчислюємо, власне ось тут у нашому алгоритмі. Тоді, після цього, ми обчислюємо середню кожного компонента. І після цього нормалізуємо цей середній вектор. І це повертає нам наш новий результат, якого хочемо зберігати у наступного мип рівня. Так що, щоб це зробити, спочатку перетворюємо кожен канал нашого вектора від діапазону –1 та 1 на 0 та 1, застосовуючи формулу, яку ми попередньо вивели. Після цього ми знову перетворюємо кожен канал від діапазону 0 та 1 на 0 та 255. І у цьому кроці ми перетворюємо тип даних від числа з рухомою комою до беззнакового, бо у всіх попередніх кроках ми використовували тільки числа з рухомою комою, а тепер ми хочемо зберігати наш вектор у текселі, і щоб це зробити, ми лише зберігаємо 8-біт для кожного каналу. Отже, слід заокруглити наші числа з рухомою комою до найближчого цілого числа. І тоді можемо їх перетворити на 8 битові значення, які тоді будуть готові для зберігання. Якщо ви не розумієте, чому це все так треба робити, я би вам радив повернутися до мого попереднього відео, яке називається чисельна точність, де я це все пояснював. Отже, ми після цього кроку отримуємо 8 біти для кожного каналу і можемо їх зберігати у наступному ми -прівні. Так що, у такий спосіб, ми обчисуємо ми рівні для карти NormaLay. Так що давайте закодуємо це все у нашій програмі. У коді я спочатку почну міняти наші шейдери, щоб ми виконували алгоритм відображення NormaLay. Так що спочатку я додав новий ресурс до нашого шейдера Model CPP. І це є наша текстура Normal Texture, і вона знаходиться у регістрі T2. Pisać oho u struktury vs-input i ps-input ja dodaw dotycznogo i bi wektory do obydwoch z tych struktur, Oskich my budemo ich otremowate wid wierszynnoho buferu ta peredawate do pikselnogo shadera. U wierszynno mo shaderi my peretworujemo ci wektory, tabto my beremo nasze dotyczne i bi wektory wid wierszynnoho buferu ta peretworujemo ich z w-transform, odzie do prostoru. І один деталь тут. Ми мусимо передавати до добрі координата значення 0, тому що це є вектор і вектор не має положення. І тоді нормалізуємо результат цього і зберігаємо у результаті. Тоді у піксельному шейдері ми мусимо обчислити наш нормаль для цього пікселя. І ми спочатку отримуємо наші три особі вектори і нормалізуємо їх, так як я пояснював у слайді. Тоді ми використовуємо ці три вектори, щоб створити матрицю перетворення від дотичного простору до світового. Отже, я передаю усі наші вектори у стопцях. Так що перше дотичного вектора, тоді бідотичного у наступному стопці і тоді нормаля, так як ми показували у слайдах. Після цього ми отримуємо наш нормаль від карти нормалей, отже я передаю наш UV-координат і bilinear sampler, щоб отримати uh, цей нормаль. І тоді ми його перетворюємо, щоб його компоненти були у діапазоні мінус один та Отже, ми використовуємо формулу, яку ми вивели ось тут. Щоб це виконати. Так що множимо кожен компонент на 2, та віднімаємо 1. І це і докладно, що ось цей код виконує. Так що я тут використовую скаляри, але HLSL буде їх перемінювати на вектори, оскільки що texture-normal – це тривимірний вектор. Отже, одинокий спосіб, що ця операція має сенс, як коли ці скаляри справді є тривимірні вектори. I na koniec my mnożymy tę matrycę z normalą, z karty normalnej, i normalizujemy rezultat. To jest jeden z naszych detali, jakich ja pojaśniłem, że my musimy wykonać. My musimy normalizować nasz normal o karty, ponieważ bilinear sampler go filtruje i rezultat filtracji nie jest normalizowany wektor. And pamięta to, we množimo matricu z vector, and we obclili today, if we mm vectors matricią. And we все zakoduвали, what we potrebujamo u shaderie. Тепер можемо додати решта коду, що потрібно у наших C file. Poчemo z obcislovanje mappreń. U dx12 rasterizer.cpp is funkcija dx12 create texture asset і ця функція творить текстуру та обчисує миб рівні для неї. І замість творити другу таку функцію, яка це саме виконує, але для карти Normally, я до цієї функції передам аргумент, який буде вказувати нам, чи ми творимо текстуру, яка зберігає нормалі у неї. І якщо так, замість використовувати ось цей алгоритм для творення мип рівні, будемо використовувати те, що я показав у слайдах. Так що ось тут є цей новий аргумент. Він називається isNormalTexture, і за замовчуванням він дорівнює до false або неправди, оскільки я не хочу переходити всюди у коді, де я викликаю цю функцію і передавати false, коли я творю текстуру кольору. Просто буде легше в такий спосіб. Тоді, ось тут я копіюю дані до міпрівня 0, і ми мусимо вже займатися першим деталем тут. Бо, якщо пам'ятаєте, наш перший деталь він вказував нам, що ми зберігаємо лише 8 біти для кожного каналу, і тому наші, текс наші нормалі у текстелях, які знаходяться у текстурі, не є нормалізованими. І ми хочемо їх нормалізувати, щоб ми правильно їх фільтрували. Отже, ось тут мусимо це виконати. Спочатку я додав умовний перехід ось тут, і цей умовний перехід провірює, чи у текстурі є нормалі. Якщо немає, то ми виконуємо це саме, що ми попередньо мали. А якщо є нормалі, то ми переходимо кожного Текселя і обчислюємо для нього вказівника до Текселя, з якого ми читаємо дані, отже, від текстури від файлу, а також обчислюємо вказівника до Текселя, до якого ми зберігаємо дані, отже, пам'ять у графічному процесорі. Я використовую вказівники типу U8, оскільки я хочу отримувати дані від кожного компоненту цього Текселя окремо. Тоді я беру від нашого вхідного текселя три канали, тобто Source 0, Source 1 Source 2, і це є числа між 0 і 255, і я їх ділю на 255, щоб вони були між 0 та 1, що є перший крок у мип рівня. Хоч ми тут не обчислюємо мип рівні, ми більш ці самі речі мусимо переходити, щоб перетворити наші нормалі на справжні нормалі, а не те, що ми кодуємо у текстурі. Тоді я беру цей нормаль і перетворюю його компоненти від 0 та 1 на мінус 1 та 1 і цей наступний крок у розшифрування дані від нашого мепрівня, щоб отримати наші нормалі. я використовую ось цю формулу, що ми вивели, щоб це виконати. Після цього ми врешті маємо нормальний нормаль, так що можна його нормалізувати і тепер отримуємо цей нормаль, якого ми хочемо зберігати у текстурі. Після цього ми хочемо закодувати наш нормаль у форматі, що Texel очікує. Так що, перший крок, щоб це виконати, є перетворити діапазони наших компонентів від мінус 1 та 1 на 0 та 1. Так що, це є наступний крок ось тут, у зберігання нормаля. І я використовую ось цю формулу тут, що ми вивели. Następnie musimy zbierzeć każdy komponent w 8 BTF i chcemy, żeby każdy komponent zbierzeł znaczenia między 0 a 255. Także, żeby to wykonać, ja biorę ten normal i prosto mnożę go z 255, co jest oberna formuła do tego, co my wykonywaliśmy tutaj wcześniej. I to ostatni krok u zbierzeń naszych danych do, do naszej tekstury. I na koniec, żeby zbierzeć te dane w graficznym procesorze, my zaokrąglujemy ich, І тоді перетворюємо їх на 8-битові значення і тоді зберігаємо їх у вказівнику DES. Так що зберігаю тут червоний канал, зелений і тоді синій. А для альфу я зберігаю 0, оскільки ми не використовуватимемо альфу для текстури нормалей. І ось так ми виконали перший деталь, якого я перегодив у слайдах. Наступно ми хочемо щось подібного виконати ось тут у цьому циклі, де ми обчисуємо ми прівні. Отже, тут ми будемо хотіли перегодити весь цей процес, якого я показував у цій слайді. Отже, так як попередньо, я спочатку отримую наші нормалі від наших трьох каналів. Так що я беру ці дані, що ми зберігаємо у Source Texas і я їх перетворюю на тривимірного вектора і ділю його компоненти на 255, щоб виконати перший крок у, у цьому графіку. Тоді наші компоненти у цих векторах є у діапазоні 0, та 1, і нам слід перетворити їх до мінус 1 та 1. Так що це що цей код ось тут робить, і цей наступний крок у цьому графіку. Після цього маємо ось тут у графіці, що нам слід нормалізувати вектор, якщо це перший рівень. Ми це вже виконуємо ось тут раніше, так що нам вже не треба нормалізувати. Але наступний крок є обчислювати середню кожного компонента. І цей докладно, що ми тут виконуємо. Ми додаємо значення усіх наших нормалей, і тоді ділимо це все на 4, що обчасує середню, так як ми хочемо. Після цього, ми нормалізуємо цей вектор, що є наступний крок у цьому графіку, і тоді нам слід перетворити його діапазони до 0 та 1. І щоб це виконати, знову використовуємо цю саму формулу, що й попередньо, тобто множимо наш нормаль на 0.5 та додаємо 0.5 до кожного компоненту. І тоді вже я помножу всі значення, всі компоненти цього нормаля на 255, що й наступний крок у тому графіку. І тоді, так як попередньо, ми беремо усі ці компоненти, ми заокруглюємо їх та перетворюємо їх на 8-битові значення і зберігаємо їх у нашому тексталі. І знову для альфа оскільки ми цю компоненту не використовувати для текстури нормалей. І ось так ми обчислюємо общеслимо для карти нормального. Тепер, коли ми творимо текстуру у Assets.cpp, ми використовуємо функцію dx12CreateTexture, функцію використовувати для створення карту. Нормалей. Отже, мусимо передати цей булевий аргумент is normal texture до цієї функції, і тоді ця функція, коли вона викликає Create Texture Asset, вона може його передати до останнього аргументу. Отже, ось тут є цей код. Тут dx маємо create Texture, ми передаємо цей самий булевий тип, і ось тут його передаємо до DX5 create Texture Asset. Наступно почнемо перемінювати assets.h і assets.cpp. Так що спочатку у структурі Vertex нам слід передати наші нові дані для кожної вершини. Так що Ось тут є нові поля, які ми додали до структури Vertex, і вони зберігають додаткові, вектори, які ми зберігаємо для кожної вершини, та бідотичні дотичні, дотичні вектори. Тоді, у структурі Model маємо ось тут масив, який зберігає текстури кольору. І тепер будемо ще зберігати другий масив для карти нормальни. Отже, я переміг його ім'я до Color Texture Array і додам другий масив або вказівник, що буде зберігати карти нормалей. І оскільки ці два масиви мають стільки само у собі, ми використовуємо одну зміну, яка числить кількість текстур у обидвості масивів. Після цього маємо ось тут функцію Asset Low Model. We musician перемінити цю функцію, щоб вона завантажувала карти нормалей. Ta także, żeby ona przekazywała dotyczne i biedotyczne wektory do buferu werszyn. Także, poczynamy z pierwszego z tymi wektorami. Oraz tutaj, my inicjujemy nasze wierzchnie. Także, my przedajemy normal tutaj, położenia i UV koordynaty. Żeby przekazać dotyczne i biedotyczne wektory, my być może możemy skopiować ten kod, który inicjuje normal. Także, tutaj nie. Кожна сітка зберігає масив m-tangents і m mbyTangents, яких ми можемо використати, щоб передавати ці вектори до кожної вершини. І ми також мусимо налаштувати asymp, щоб він творив ці додаткові вектори для нас, бо за замовчуванням, ці вектори не є присутні самі у моделі у файлі. Отже, щоб це зробити, коли ми викликуємо importer.readfile, ми передаємо різні позначки ось тут. Які наказують для Асимп, як обробляти цей модель, коли ми його завантажуємо? І ми хочемо тут передати позначок, який створить дотичні та бідотичні вектори, коли вони не існують у оригінальному моделі, що переважно вони там не існують. Так що позначок, який це виконує, є власне ось цей. AI process calc tangent space. Także my go передаємо tutaj i oj stąd, kiedy my chcemy otrzymać styczne ta biblioteczne wektory, no to to dice masywy M tangents i M by tangents, były zberegate prawidłno danu, jaką my możemy skopiować do graficznego procesora. Mając te wektory, Тепер можемо завантажити карти нормалей. Так що ось тут маємо for цикл, який переходить кожен матеріал у нашому моделі, і можемо більш-менш скопіювати ось цей код тут, щоб ми могли завантажувати ці карти. Так що тепер я це зроблю. Так що ось тут є цей новий код. Я його трошки перемінив, так що на початку ми попередньо тільки виділювали масив текстури кольору, але тепер ще виділюємо масив текстури нормалі. І тоді, коли ми переходимо цикл для кожного матеріалу, ми провірюємо, чи цей матеріал зберігає хоч одну текстуру кольору. Бо попередньо, коли ми обчислювали кількість матеріалів, то ми завжди додавали один до кількість текстур, якщо ми зберігаємо хоч одну текстуру кольору. Але ми тут не числимо текстури нормалі, так що я зараз покажу вам, як я це розв'язав. Тоді ми знаємо, що у цьому умовному переході маємо текстуру кольору, так що ми її завантажуємо, так само, як попередньо ми це робили, так що цей код не змінився. Але тут тепер можемо завантажити текстури нормалі. Отже, ми більш-менш це саме виконуємо, використовуємо функцію GetTexture, але передаємо textureTypeNormals type normals, замість texture type diffuse. Ми отримуємо тоді ім'я нашої текстури. Ми знаходимо нашу текстуру у нашому масиві, яку ми зараз тепер будемо завантажувати, і тоді провірюємо, чи у нас є текстура нормалі. Якраз тут вже є помилка. Це повинно бути на Diffuse а Normal's. Отже, ми провірюємо, чи цей матеріал зберігає у собі текстуру нормалі. Jeśli on jej nie zbioruje, to my później zakodujemy funkcję asse create default normal map, która będzie tworzyć kartu normalnej, gdzie normal prosto prostu wychodzi powierzchni i win bardzo prosty będzie. I wtedy wykorzystujemy tej teksturę i wyklicujemy diext of create texture. I przekierujemy tutaj true, bo my chcemy tworzyć teksturę normali. А якщо у нас є текстура нормалі для цього матеріалу, ну то ми більш-менш виконуємо докладно це саме, що ми виконували для текстури кольору. Однака різниця є те, що ми передаємо true до функції dx texture, щоб ця функція знала, що ми творимо текстуру нормалі. Так що тепер однаку річ, яку ми мусимо доповнити тут, є assetCreateDefaultNormalMap. І ось тут є ця функція. Так що ця функція дуже простою є. Ми зберіть форму текстуру, яка тільки зберігає у собі одного текселя. І цей текстер зберігає нормаль, де всі його XY виміри дорівнює до нуля, а його Z компонент дорівнює до 1, Отже, 255 поділити на 255 цей 1, Так що цей ці два FF вказують нам. Його альфа дорівнює до FF, тобто 255, хоч ми ніколи не будемо використовувати. i tutaj po prostu my tę strukturę texture i powtarzamy od tej rezultat. I także my możemy tutaj wykorzystać to wszystko, żeby pominąć naszą funkcję asset create cube, żeby kuba, який зберігає sobie собі normali, bo teraz my będziemy zmieniać nasz kod, żeby nasze modeli zawsze w sobie miały jakąś tam kartę normalei, nawet jak to jest oś ta karta za zamówczowaniem. ale ja już to budu pokazywać, to możecie znaleźć u mojemu GitHub. Następno Нам слід оновити графічний підпис конвеєра, щоб він передавав дескриптор карти нормалей графічному процесорові. Отже, перша таблиця у цьому графічному підписі є ця, яка передає дескриптор карти нормалей. І ми знаємо, що у нашій функції CreateModel або LoadModel. Ми тут творимо нашу текстуру для карти кольору, і тоді відразу після цього творимо нашу карту нормалей. Отже, їхні дескриптори знаходитимуть послідовно у дескрипторній пам'яті. Отже, можемо ось тут перемінити це, щоб ми передавали обидва ці дескриптори у цій одній таблиці. Таким чином, отримуємо ось такий код. Отже, тепер маємо два діапазони для цієї таблиці замість один. І ми можемо використовувати один діапазон, оскільки ці два дескриптори знаходяться послідовно у дескрипторній пам'яті. Але вони не знаходяться послідовно у індексу регістрах. Отже, наш текст, наша текстура кольору вона використовує регістр t 0 а наша текстура нормалі використовує регістр t 2 І тому нам слід використовувати два діапазони. Отже, все, що ми тут робимо, є, ми створимо перший діапазон для текстури, кольору, і це все виглядає більш-менш більш ідентично, що ми попередньо мали. Я просто використовую, ось Descriptor Range offset Append, а, коли я передаю, передаю значення до offset and descriptors from table start. І тоді для другого зберігаємо одного ми, ось тут передаємо base shader register а, до 2, бо це є, що ми тут передаємо до нашого shadera. І тоді Register Space 0 і використовуємо це саме, це саме значення до uh, Offset in Descriptor from Table Start. Тому що це буде тоді творити правильний сув для цього, цього діапазону. І тоді це все передаємо uh, до це root parameters 0 і це буде творити правильно цю нову таблицю. Тепер, оскільки ми використовуємо одну таблицю для дескриптор текстури кольору та нормалі. Нам слід передати тільки один вказівник, який вказує, де у дескрипторній купі починається ця таблиця. І це добре питання, де вона починається. Якщо подивимося у структурі Texture, ми тут зберігаємо вказівник до дескриптора для цієї текстури, і ми використовуємо цю структуру для текстури кольору та текстури нормалі. І ми справді тільки потребуємо один вказівник до дескриптора, який буде вказувати, де починаються дескриптори для обидвох цих текстур. Але я вже не буду перемінювати цей код, оскільки ну, можна трошки менше дані зберігати, якщо ми просто будемо мати інший масив тільки для цих вказівників, замість зберігати двох з них у середині цієї структури, але це б ускладнювало наш код, так що я цього не буду робити. Якщо питання залишається, котрий з цих вказівників нам застосовувати, коли ми хочемо вказувати, де ця таблиця починається? Ну, якщо подивимося у нашій функції Lormaro, ми спочатку творимо дифузну текстуру і тоді створимо текстуру нормалі. Тож це означає, що вказівник до дескриптора для дифузної текстури, Буде вказувати, де починається ця таблиця, бо ми знаємо, що відразу після нього у купі буде знаходитися дескриптор для текстури нормалі. Отже, це є цей дескриптор, якого ми хочемо передати. Отже, дескриптор у Massive Color Texture Array. Таким чином, нам слід прив'язати правильний початок для нашої таблиці дескрипторів, яка передає дескриптори для обидвох наших текстур. І ми це виконуємо у функції DX12 Render Model. Отже, у цій функції ми маємо цикл, який переходить кожну сітку у моделі. І тоді вона отримує нашу дифузну текстуру, яка попередньо знаходилася у Color or Texture Array, але ми перемінили цю змінну на Color Texture Array. І тоді ми прив'язуємо дескриптор для дифузної текстури і малюємо нашу сітку. І я ще не доказав, що цей дескриптор прав... правильно вказує на початок нашої першої таблиці дескрипторів, оскільки відразу після нього знаходиться дескриптор для текстури нормалі, і ми налаштували наш графічний підпис, щоб він його, власне, ось так шукав. Так що теоретично ми правильно прив'язуємо усі наші ресурси. Ostatnią rycie, którą nam slidz robite, cie naładować nasz graficzny pitpes, żeby w nim prawidłowo przekazywał osi naszej nowej wersji atrybuty, ojde dotyczni i tabidotyczni wektory. Так що ось тут є цей новий код. Ми додали два нові елементи до змінній inputElementDesks, і ось тут є ці нові елементи. Вони більш-менш ідентичні до того, що ми виконували для нормаля, його атрибута. Одиноку річ, що ми перемінили, є semanticName до tangent, по цей, що ми тут використовуємо, і byTangent, по цей, що ми і тут використовуємо. Шо, якщо ми компілюємо наш код, бачимо, що немає проблеми. Якщо ми його здійснюємо... Ну, то отримуємо ось цю помилку. Так що бачимо, що ми дійшли до припущення у функції DXPDScriptorAlocate. І це припущення провірює, що ми не пробуємо виділити більше дескрипторів від купи, як вона у собі може зберігати. Так що бачимо, що наша теперішня кількість елементів є 50, а максимальна кількість також є 50. Отже, нам треба збільшити цю дескрипторну купу, щоб ми могли містити усі наші нові дескриптори. Це означає, що у функції DX rasterizer create ми ось тут творимо наші shader descriptor heap і ми його творимо, щоб він мав 50 дескрипторів у собі. я це просто змінюю, щоб там було 200. Якщо тепер цей код, ну то отримуємо ось такий результат. І якщо подивимося тепер на дзеркальне відбиття на поверхні спонзи, воно набагато більш реально виглядає, як це ж ми попередньо мали. І це тому, що усі ці мікродеталі або тріщини у цьому випадку, які попередньо просто були намальовані у дифузній текстурі, вони взаємодіють тепер світлом. Це означає, що деякі частини їх отримують трошки червоного кольору, інші трошки зеленого, а інші жодного не отримують, тому що їхні нормалі не є направлені в цей сам напрямок всюди, так як вони попередньо були. Ми також це можемо побачити на ось ці штори. Так що бачимо, що одна частина усіх цих деталей, які є на цих шторах, вони тепер отримують трошки інше світло, дивлячись на положення наших точкових джерел світла. Отже, коли це зелене світло є трошки ближче, ми бачимо, що одна половина усіх цих деталей вони отримують зелений колір, але друга половина, на яка має нормаліки направлені від цього світла. Вони не отримують цей колір, і тоді результат виглядає набагато більш тривимірним, а не просто двовимірним, як це ж ми попередньо мали. Тепер відображення нормалей не міняє контур поверхні, і це є дуже важливий факт усі ці мікродеталі, які виглядають тривимірними, справді є зовсім плоскі. І це означає, що коли камера є більш паралельна до поверхні, ну то тоді є видно, що ці мікродеталі не є аж такі гарні тривімірні об'єкти, а є просто пласкі образи, які взаємодіють світлом. І якраз для спонзи це трошки важче бачити, бо ці мікродеталі не є аж такими великими, але якщо ваша карта нормалі більш драстично міняє ваші нормалі поверхні, ну то тоді цей ефект буде гірше і гірше виглядати. Відображення нормалей найкраще виглядає, коли камера дивиться прямо на ці мікродеталі, а не паралельно на них, і це є просто щось що треба брати до уваги, коли використовуєте ось цю методу. Тепер це вже все що я хотів перейти у цьому відео, але може у вас залишилося ще одне питання, і це є як обчислити дотичний та бідотичний вектори. Ну, я написав блогпост якраз на цю тему. І пост називається «Обчислення дотичного та бідотичного векторів». І тут я переходжу усі наші простори геометрично, я пояснюю, як ми формулюємо цю проблему, і тоді виводу формулу. Так що є багато тут рівнянь, не журіться, воно не є аж таке складне, як воно виглядає. Я просто використовую деякі матриці і вектори, щоби обчислити ці рівняння, яких ми шукаємо. І на самому кінці, після виведення, маємо ось тут кінцеві рівняння, які обчислити дотичний та бідотичний вектори. Так що, якщо ви хотіли знати, як АСМ це виконує, ну тут маєте пост, який це все пояснює. Так що, це вже все що я хотів перейти у цьому відео. Так що дякую за це, що ви долучилися. А у наступне відео я буду пояснювати, як рендерувати тінь.